На даний момент ранньоквітучі таволги, ті, що зацвітають до розпускання листків, вже відцвіли. Ось на зміну їм прийшла група весняно-літньо-квітучих таволг. Я маю на увазі білоквіткові таволги. А взагалі таволги мають період цвітіння майже 3 місяці. У нас зібрана колекція таволг 135 таксонів. Сюди входять види, сорти, десь 50 на 50 види і внутрішньовидові таксони. А взагалі в природі таволг біля 100 видів. В Україні у нас в природі росте десь 7 видів цих рослин. Чим вони цікаві? Здавна поширена в озелененні таволга Вангутта. Майже 100 років її використовують. І її називають невести на російській мові або наречені. Із-за такого розміщення суцвіть на пагоні, наче віночок. Так і перекладається спірея, це віночок або лента. Вони не потребують такого догляду інтенсивного. Ну, що їм потрібно? Іноді, якщо вже старі кущі, вирізати сухі гілки. Або якщо це парк, а не ботанічний сад, можна їх формувати. От, наприклад, спірія ніпоніка нам не потрібно, щоб вона була 2 метри, а красивий кущик, там 1,5 метра, тоді можна їх формувати, обрізати, ну, як забажає садівник. І дивлячись, де росте. Ну, в нас в ботсаду не прийнято формувати рослини. Потрібно, щоб коли приходить ландшафтний архітектор знайомитися з рослиною, то він повинен побачити, яка вона в натурі, яких розмірів може досягти і висота, і діаметр крони. Таволги у нас, колекція розміщена по всій території саду. Так, в одному місці зібрано тут на закритій території максимум видів, але також і в експозиційній парковій частині групами. Ми стараємось висаджувати їх групами для більшого ефекту. Наприклад, от зараз цвіте таволга трильобата, цікава така, вона невисока. І там експозиція в районі, на центральній ділянці, в парковій частині. І ми висаджуємо так 5-7 кущів, і вони створюються така живописна куртина. Або, якщо це високорослі таволги, то окремо можемо показати кущ солітер. Пізніше, після цих білоквіткових таволг, вступають у період цвітіння вже літні таволги з червоними суцвіттями. Це спірея японіка, яка має найбільше сортів через те, що вона в природі поширена в Китаї, в Японії і в різних кліматичних зонах від помірного клімату, субтропічного, тропічного. І через те має в культурі, в природі багато форм і сортів. У нас десь понад 20 її сортів. І постійно появляються все нові і нові сорти японської таволги. Є у нас, наприклад, природня форма овалифолія, японіка овалифолія. То в окремі зими вона підмерзає, що ніколи ми не спостерігали з основним видом. Тому що іменно оця форма поширена в субтропічній зоні Японії. Це кущі вже такі невисокі, десь до метра, і вони серед літа покриваються яскравими червоними суцвіттями. Це буде десь червень, липень. І продовжує ще цей час цвісти білоквіткова таволга віча, спірея віча. Це з Гімалаїв рослина, і вона завершує цвітіння білоквіткових таволг. Це високий кущ, 3-3,5 метри, але в нас він іноді підмерзає. Йому треба шукати місця для посадки більш такі, які йому підходять, вологий ґрунт. І вона приблизно ось так цвіте такими білими суцвіттями, кущ покривається. Це треба мати на увазі. Білоквіткові таволги починають цвітіння десь в залежності від яка весна. Це початок квітня і закінчується ось кінець уже травня. Це таволга Тунберга, Фауріяна. Вони цвітуть до розпускання листків. І дуже інтенсивно вони оживляють
парк експозиції. Догляд за таволгами дуже такий примітивний. Звичайно, потрібний ґрунт, родючий бажано, хоч вони ростуть на таких, у нас тут світло-сірі ґрунти лісові. Потім в сухий період року потрібний полив, особливо весною. Цієї весни нам полив зовсім не потрібен, тому що в травні місяці дуже багато дощів, це добре, і ви спостерігаєте, що таволги цвітуть красиво, і не тільки таволги, інші кущі, тому що йде рівномірно полив, дощі проходять. Так більше такого догляду вони не потребують. Взагалі вважається, таволги витривалі і, можна сказати, ростуть самі. До цього часу таволги ми не спостерігали, що вони пошкоджуються шкідниками. Це теж дуже важливо, що не потрібно застосовувати отрутохімікати. Це ми і не маємо права застосовувати, тому що сад знаходиться в центрі міста, тут гуляють люди, діти, і то це дуже важливо для озеленення. Вкривання на зиму, наприклад, спірея ніпоніка не потребує, більшість видів не потребують. Ми тримаємо для колекції спірею кантонієнзіс. Вона дуже поширена в Криму в озелененні, вона із Японії, кантонська таволга. І її махрова форма – дуже декоративна рослина, декоративні кущі з такими синюватими листочками. Ці у нас потребують захисту на зиму. І в окремі зими вимерзають повністю. Вже десь років 15 у нас є колекції спірея кантонієзіс, форма ланцеата. Це з махровими квітками таволга. Вона зараз теж починає цвісти на іншій ділянці. Тому що це таволга не нашої зони, це субтропічна рослина. Коли ви бували в Криму раніше, то там на кожному місці ці таволги з синюватими листочками влітку росли. А більшість таволг у нас зимостійкі, вони поширені в природі, як я вже говорила, в Японії, в Китаї і в Північній Америці. Таволги з Північної Америки – це рослини, кущі з волотоподібними соцвіттями, і вони цвітуть у другій половині літа. Забарвлення квіток від білого до рожевого, червоного – це дуже цікава спірея тументоза, широколиста, тументоза – це войлочна. У нас в природі поширена і здичавіла спірія саліціфолія, тобто спірія верболиста. Здичавіла, вона поширюється, розростається кореневою порослю, і коли вже сама себе заглушає, тоді вона не так рясно цвіте. Інші види, от спірія Дугласа з цікавими листками, листки знизу білі, а зверху як обично зелені, і красиві такі світло-рожеві волоті. Це таволги літнього періоду цвітіння. Вони будуть цвісти в кінці червня, в липні. В цілому продовжують цвісти таволги десь 3,5 місяці – від ранньої весни до середини літа. І хочу сказати, що таволги, які з волотоподібними соцвіттями, що влітку цвітуть, вони вже потребують поливу, тому що коренева система їхня залягає не глибоко, десь 80 сантиметрів. І, звичайно, при поливі вони краще себе почувають. І влітку вже у нас буває сухі періоди, то вони потребують поливу з таких інтенсивного, як інтенсивний догляд. Зараз є можливість вирощувати рослини в контейнерах, то контейнерну рослину можна висаджувати впродовж всього літа. І якщо з листками, то почекати, хоча б ці листки визріли. Тоді ми студентами робили таку практику висаджувати з відкритою кореневою системою серед літа, то закриваємо кульком верхню частину, крону, і нижню, і коріння. Потім транспортуємо туди, куди треба посадити, висаджуємо корінь в ґрунт,
І потім розкриваємо зверху, поливаємо і також приживаємось хороше. Ну, так як зараз є можливість вирощувати рослини в контейнерах, то, звичайно, краще в контейнерах пересадку цю робити літню, а так весною і восени. Немає значення. Ця рослина, наприклад, зимостійка, так можна висаджувати і під зиму. Якщо менш зимостійкі рослини, то краще висаджувати весною.